Палац культури «Дружба» починає приймати вітання з 30-річним ювілеєм. Робочий тиждень у творчих колективів почався з дня відкритих дверей. Окрім музикантів, вокалістів, танцюристів та акторів, на репетицію прийшли їх рідні та близькі. Адміністрація закладу привітала своїх вихованців та тих, хто прийшов їх підтримати. До колективів дирекція приходила з символічними подарунками та обіцяла додаткові сюрпризи. Продовжить Альона Ковальова. Палац культури «Дружба» відкриває усі свої двері. На початку тижня кожен южненець міг відвідати репетиції творчих колективів та скуштувати святкового торта. Перші вітання до свого дня народження колектив «Дружби» почав приймати ще в понеділок. Кожен колектив отримав символічні подарунки та солодощі від адміністрації закладу. Ми подумали, можливо, зараз треба трохи відкрити двері, якби в нові умови, в нове наше знаходження. І ми вирішили, що ми зробимо день відкритих дверей. Відкритих для того, щоб будь-хто бажаючий, батьки, рідні, близькі, могли прийти на репетиції наших колективів, побути присутніми, подивитися, як це відбувається, тому що ми не дозволяємо присутніми бути на репетиціях там, де йде така рутина, але дуже необхідна робота. Ми вирішили, що це має бути в цьому році зроблено. А для того, щоб привітати наші колективи, в нас не буде іншої нагоди в силу навантаження цих останніх декількох днів, і ми не зможемо це все зробити 9 листопада на сцені, бо це займе дуже багато часу, і це виб'є наший темпоритм нашого ювілейного концерту. Тому ми вирішили, що ми адміністрація Палацу культури, від імені всього колективу Палацу культури вирішили, що ми привітаємо саме в цей день, день відкритих дверей, наші колективи. Сьогодні йде мова тільки про наші колективи і їхніх керівників. На репетиціях артисти продовжують активно готуватись до великого концерту. Присвяченого дню народження Палацу культури та професійному святу працівників культури та аматорів народного мистецтва. Заграв я з 2009 года. До этого времени я была участницей ансамбля и хормейстером ансамбля нашей музыки. И наступает момент, когда уже я могу передать определенные знания, опыт молодым, подрастающим нашим аматорам. И, конечно, мне захотелось уже быть на более такой работе, что я могу уже быть наставником. И вот прошло уже, можно сказать, 9 лет, как я работаю в Заграве. Это постоянное обновление, это постоянные концерты. И радует то, что у нас такой необыкновенный коллектив. Все дети, которые у нас занимаются, они лидеры по жизни, они очень хорошо учатся и как-то так притягиваются, что потом вот проходит время, и спустя там 5 лет они приезжают, уже будучи выпускниками вузов, и нам приятно видеть свою работу. Сначала думаем, пока их научишь на бандуре играть, это так сложно. Но такая жизнь. Мы опять начинаем с самого маленького, с самых маленьких, і трудимося. Попереду в святкових планах Палацу культури квест-екскурсія та музично-літературний вечір напередодні основного концерту, який має відбутись 9 листопада.